Вітаємо в ефірі «Львівмедіа» Івана Тимочка, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні, вітаю вас. Героям слава, радий вас бачити. Напередодні пан Залужний відвідав Авдіївку. Авдіївка залишається однією з гарячих точок на мапі фронту. Що зараз відбувається в Авдіївці? І чому Залужний, на вашу думку, відвідав саме цей напрямок? Це головнокомандувач, він має об'їжджати лінію фронту. Це нормальний процес в українській армії. Ну, скажімо, командувачі за напрямками постійно перебувають серед своїх бійців. Ну, а оскільки він здійснює командування цією армією, то звичайно, що його присутність, це присутність, яка підбодрює бійців. І, власне, він демонструє, що таким проявом, скажімо, якщо Сирський постійно виїжджає на командувач сухопутних військ на східній лінії, зокрема в Бахмут, командувачі таким принципом, такою дією демонструють, що це порівняно добре захищена територія, оскільки вони їздять, значить це їхня безпека, вони демонструють, що вони знають ситуацію, вони демонструють, що вони готові вивчати на місцях, обмінюватись досвідом, тому що це не Путін з його Шойгу за 300 кілометрів від лінії фронту, коли там до цього ще за тиждень ПВО спеціально завозять, знімають з їхніх аеродромів і так далі. Це нормальний процес командувачів, які наближені до свого війська, які кінці кінців не відірвані від нього. Тому і в нас авторитет наших командирів порівняно з авторитетом росіян. Ну, це ж я зараз кажу не, скажімо, якісь пропагандивні речі, а реальні речі. В рази вищі, це саме російських, тому що, ну, навіть такий, знаєте, дуже простий, наприклад, дуже цікавий момент, що коли приїжджають командувачі, чи навіть який президент приїжджає до військових наших, ні в кого не забирають там бойові набої, не кажуть виховатися зброю, тобто, як зняли бійців з-перед для нагороди чи для доповіді, з якою вони є штатною зброєю, чим заряджено, тим приїжджають, спілкуються, їдуть. Тобто, власне, оця довіра і мусить бути. А які завдання, насправді, будуть після того поставлені перед командувачами за напрямком, які дії будуть відбуватися, ну, це вже буде відбуватися на штатних нарадах, звичайно, на ставці головнокомандувача. Тут, окрім, скажімо, бойового завдання, це також і дуже-дуже добрий і інформативний крок демонстрації того, що в нас наші командувачі йдуть на лінію фронту і їздять. Звичайно, що це позитив, але знову ж повторюсь, що рішення все одно приймаються на ставці в штабах, які не підлягають публічному повідомленню, обговоренні. Ну а щодо самої Авдіївки, там бої тривають і будуть тривати до того часу, що або ми по лінії фронту там відкинемо ворога, або в них просто там виснажаться ресурси настільки, що це стане для них недоцільним. Хоча, знову ж, на даному етапі Авдіївка для Путіна – це дуже серйозний удар по його не просто іміджу, чи по удар по російській армії, чи по їхній стратегії. Це удар по Путіну на міжнародній арені, бо для нього зараз вкрай важливі якісь невеличкі перемоги, хоча б невеличкі, а тим паче уявив собі, щоб їм вдалося захопити такий потужний укріпрайон. Це для переговорів з його союзниками, з тим самим Іраном, Північною Кореєю, чи навіть до Китаю. Демонстрація їхньої сили, потуги, це би в рази легше йому дало можливість десь додатково збирати зброю в їхніх союзників, ті ж самі снаряди, щоб подемонструвати, що Росія ще спроможна воювати, і тут такий ляпас, удар. Тому Авдіївку варто розглядати, окрім як військової операції, невдалої росіян, бо вони там розраховували, що вони з флангів прорвуться і візьмуть дуже добре оточене місце Авдіївка в оточення. І, між іншим, тут деякі зміни в російській тактиці відбулися, вони чи не вперше не йшли лобом, штурмом, прямим штурмом безпосередньо на саме місто, а хотіли його охопити з флангів. А бої там тривають, я повторюсь, з 2014 року, насправді, і дуже активні. Авдіївка завжди була одним з найгарячіших центрів і напрямків боїв. І весь цей комплекс, власне, заходів, які вони проводили, оці штурмові ударні кулаки,
Вони вважали, що вони зімкнуть флангів. І для нього було важливо навіть не стільки, скажімо, взяти в оточення місто, і це теж важливо, але показати хоча б прорив і хоча б на день, на два, на три, щоб їх, умовно кажучи, продемонструвати зімнуте кільце навколо Авдіївки. Цього не відбулося. Тим паче, що якщо брати до уваги, наприклад, той самий Путін в Китаї, будучи, власне, під час дуже активних боїв за Авдіївку, а враховуючи, що йому швидше за все давали переможні реляції, він в Китаї вперше заявив, що сам особисто, що він готовий до переговорів, і Росія прагне переговорів. Тобто він хотів провернути тут дебальцевський, насправді, сценарій. Коли пригадуємо, коли Дебальцеве було в оточенні, коли так, коли навіть було оголошено перемир'я, але російські війська в односторонньому порядку атакували, була величезна надія в них отоді оточити наш військовий контингент Дебальцеву. Ну, але все одно результатом було Дебальцева і Мінські угоди. І тобто він хотів не просто там зробити дежавю Дебальцеву, але і Мінські угоди там якогось третього, п'ятого формату, це не так суттєво, схилити не просто Україну до переговорів, а й наших союзників. Бо крім цього, до цього дуже потужно російська пропагандивна машина ще працювала, що український наступ, контрнаступ уже не відбувся як такий, що він захлинувся, що сили стали в клінч і вже переваги немає, а є бойова нічия. Це пропаганда росіян. І тут він хотів показати, що, мовляв, ми зуміли передавити ситуацію. І, як в такому випадку, Авдіївка для нього стала дуже серйозним іміджовим втратою, ударом. Тому, звичайно, що він же ж їхав в Ростов-на-Дону у штаб командування західного чи східного групування російських військ, тобто російських військ, які, по суті, окупаційні в Україні, їхав приймати парад або доповідь про перемогу, а тут не склалось, не зрослось. І я більш ніж схиляюся до думки, що скоро на східному напрямку зміниться ще один російський генерал, який не втілив фантазії Путіна, який буде усунутий від посади. І тому Авдіївка зараз для Путіна – це особиста болюча велика втрата, навіть поразка. Звичайно, що російські війська будуть там намагатися до останнього, як не прорвати оборону, прийти в атаку, бо будь-який з російських генералів, навіть, скажімо, відповідальність за напрямком розуміє, що Авдіївка – це тепер питання його посади. А якщо враховувати, що між їхнім генералітетом є серйозна конкуренція і завжди Путін любить таку річ, як на один напрямок ставити декілька, скажімо, чи впливових генералів, чи сил, для того, щоб вони між собою конкурували і в його розумінні краще воювали. Ну, пригадуємо, на всіх гарячих напрямках завжди з'являвся Пригожин, який ніс виконував завдання, окрім ясних штурмів, він насправді завжди створював іміджовий прецедент. І тут така ситуація, що зараз, скажімо, ну, звичайно, що вони не мають на цьому напрямку Вагнера і не мають свого другого Пригожина, але мають штормзети, там знаємо, що вони підтягнули, були також і їхні найкращі, ті ж самі десантні війська. Тобто ми можемо говорити, що там конкуренція була між командирами сухопутних військ і десантних, і звичайно, що зараз між цими двома силами буде величезне бажання довести Путіну, що от тільки вони спроможні, там, що вони найбільш потенційні претенденти на майбутнє, на майбутні лаври. І тому зараз, звичайно, там буде дуже жорстка боротьба і дуже важко буде нашим хлопцям. І, ну, це правда, але така правда життя, і тим паче вони зараз там на найближчому, на ближчих напрямках, по суті, відступають, і самі Бахмутянський напрямок, все одно там наші покращують безперервну ситуацію, своє бойове становище тактичне, то ж сама ситуація під роботами, наші знову активізувалися. І вони, в них питання, чи вони зможуть безперервно наступати на Авдіївському напрямку, чи все-таки їм прийдеться перекидати кудись резерви, бо поки Росія не провела широкомасштабної мобілізації, я не говорю про приховану широкомасштабної, у них теж до пори до часу тільки цей людський ресурс зберігається, все одно їм прийдеться або домобілізовувати, або розтягати. Бо свої стратегічні резерви, по великому рахунку, вони вже ввели бій. І їм зараз залишиться або знімати з якихось військових з'єднань, скажімо, ну, в тилових, там, на півночі Росії, там, на китайській границі, на Близькому Сході, або, а це теж, або з країнами НАТО, це оголяти свої
прикордонні рубежі, або все-таки проводити мобілізацію і відправляти чергові порції м'яса на Донбас і район тієї ж самої Авдіївки, щоб підтримувати там. Ну, будемо бачити. Я там чув, що їм поставили завдання до якихось строків, там до кінця грудня чи до початку січня. Ну, будемо бачити, насправді, яка ситуація у них була. Бо у нас тобі не зрозуміло. Є повідомлення про те, що російська влада посилює мобілізаційні заходи, спрямовані на спільноту мігрантів з Центральної Азії. А екс-голова Луганської ОДА Сергій Гайдай розповів, що на ділянках фронту вже з'являються солдати з Північної Кореї. Тобто, як, ну, ви, чи вам вони траплялися, ці солдати з Північної Кореї? Про що це може свідчити? Почнемо з того, що акцент на мігрантів, особливо на тих, кого вони натуралізували, тобто видали громадянство недавно, таких в Росії за різними цифрами нарічується від 6 до 10 мільйонів. Там різні цифри, ну беремо середні цифри, 8 мільйонів. Ми розуміємо, що трудові мігранти – це в основному чоловіче населення, роботоспроможне, звичайно, що і воно пройшло, умовно кажучи, всю документальну процедуру, тобто їх найлегше забрати. Ну і, звичайно, їх будуть старатися відмобілізовувати, або принаймні тих, хто не схоче відкуплятися від російських воєнкорів і воєнкомів, бо ми теж прекрасно розуміємо, що корупцію в Росії ніхто не відміняв. І це є факт. Тому і у них було багато ж ситуацій. Пригадуємо про що комасштабні мобілізації, коли людей реально без ніг мобілізовували, а ми ж розуміємо, що на заміну когось їх там ставили. Другий момент – те, що найманці у них є, бо недавно вибухнув додатковий скандал в класичному розумінні найманці з кубинцями. Звичайно, що вони наберуть і тих самих джентльменів удачі з Північної Кореї, тим паче, що платити, скажімо, тому ж самому найманцю з Америки, з Південної Америки, чи з Куби, чи одна ціна – а зовсім інша ціна приплатити північнокорейцеві, тобто це набагато дешевший розхідний матеріал для росіян і, скажімо, в рази більш виконавчий, слухняний, дисциплінований, тому що репресивна машина в Кореї, в Північній Кореї в рази вища інколи, ніж у Росії, тим паче, ну, як мінімум, селекція на безвільну людину там в рази довше триває і набагато жорсткіші по формі, ніж десь там у Росії, хоча б тільки тому, що це зовсім інші неспівмірні територіальні масштаби. І однорідність етносу. Звичайно, що і ті будуть з'являтися, і будуть з'являтися, і, напевно, представники всіх країн, і африканці. І чому я кажу не плутати найманці, говорю, акцентую, тому не потрібно плутати їх з вагнерами, і не потрібно їх плутати, скажімо, з бійцями доброї волі, які приїжджають, там, як, умовно кажучи, як у нас є іноземний легіон, коли іноземці приїжджають, укладають контракт, чітко договір з армією, тобто вони є збройними бійцями по великому рахунку Збройних сил України. Їм не платиться зарплата там, в якихось інших конвертах чи ще щось. Вони захищені так само, як українці, українські бійці. Тоді, як ті ж найманці, що в приватних компаніях, що в інших структурах афільованих до російської армії, там люди, по суті, безвольні, а з однієї сторони, а з другої, вони працюють на зарплату і ніякого ні соціального пакету не мають, ні там, умовно кажучи, вислуги. Тобто отримали гроші, воюють, не отримали, або загинули, або там у них, ну, контракт у них там теж дуже важко, бо в Росію приїхати на війну, це коштує, умовно кажучи, там 1000 рублів, а поїхати це вже $1000. Дуже важко, ніхто з росіян так само не захоче випустити таких людей з досвідом, ще й виживших на війні. Звичайно, що ці моменти будуть накладатися, і Росія буде це робити, і їхня, як агентурна мережа, так і, скажімо, рекрутингова, дуже потужна за кордоном, це теж правда, і про це треба говорити. Вони її включили як через свої нафтогазові фірми, так і через посольства, і це відбувалося, і відбувається. Окрім того, гроші вони там пропонують, як на скажімо, жителів глубинок чи бідних країн. Великі обіцянками їх забезпечують, що вони ж кожному найманцю, навіть якщо беруть полон, кожному найманцю говорять, що ти будеш як приватний охоронець працювати, як не в передовій лінії, це не для тебе, це для росіян. Ну і, звичайно, коли вони приходять з
реальні з обіцянками відрізняється. Не так в цілому, як і в цілій Росії, російській армії. Чому акцент на найманців вони будуть пробувати робити? Тому що кожний поранений, кожний загиблий росіянин, нехай це буде зек у Вагнері, нехай це буде чи штормозеці, чи в приватній компанії, чи в регулярній армії, це все-таки є росіянин, який має коло друзів, знайомих, родичів. І навіть для росіян добре, якщо він загинув і загинув. А якщо він повертається поранений, навіть як найманець їхній, все одно він потрапляє в російське середовище, він несе свій негатив, він розказує реальність війни. І так чи інакше ці хвилі інформаційні розходяться серед населення, в низовому середовищі. І зовсім інші, коли найманець там отримав гроші і поїхав з країни. Або навіть якщо він не поїхав, його просто легше добити, і його ні представитись не буде взагалі, від слова взагалі. І тому вони будуть на цьому акцентувати, щоб зменшити невдоволення в самій Росії. Бо попри все, що там не говорили про вірність, відданість Путіну, про бажання російського населення підтримувати війну, я знову ж кажу, тут потрібно розрізняти бажання підтримати війну і бажання бути учасником цієї війни для росіян теж різні. І тут якраз як ніколи найманці їм вчасно підходять і вони це будуть робити. Ну, насправді, якщо навіть проаналізувати статистику від нашого Генштабу, скільки окупантів знищено за добу, то кілька сотень, менше 500, в останні дні просто ми не бачимо. То 800, то 900, то 700 окупантів за добу відправилися в чорних пакетах додому. І зараз от повідомлення про те, що, наприклад, в Ярославлі збільшують розміри військового кладовища. Пишуть про те, що люди невдоволені, мовляв, не так ми штурмуємо Авдіївку, тому що ми бачимо навіть з відео, які опубліковані, що вони йдуть ледь не пачками і не колонами, такі от прямі м'ясні штурми. Це ми вже бачили, коли вони хотіли Київ взяти, як вони йшли колонами, що відбувалося в Бахмуті. Але про які, на вашу думку, втрати ми можемо говорити станом на зараз? Власне, якщо беремо про тих, хто наступає, наступав район Авдіївки, чи той ж самого Бахмута, Кліщіївки, тут наступають їхні десантники, морська піхота у основній масі і мобілізовані, але мобілізовані, які проходили серйозні навчання, тренування, підготовку в російській армії, тобто мінімум півроку. Це свідчить те, що вони все, що змогли кращого відібрати і там відправили на цей напрямок, кажу. Тому що це Авдіївка для Путіна було не просто взяти місто в Україні, а це його серйозна геополітична гра, і ставки для нього були високі, він готовий жертвувати був кращим із кращих відразу, а не, скажімо, відправляючи штормів і так далі. В плані загиблих, ну, знову ж пригадуємо, раніше казали, що якщо Росія втратить одному в війні за рік, скажімо, біля 100 тисяч людей, це буде серйозні непоправимі проблеми для росіян. І я вам скажу, вони постаралися цю проблему розтягнути, закинувши мобілізованих з Донецької і Луганської області, тих всяких ДНРів, потім вони пробували задіяли ув'язнених, потім на окупованих територіях тим, кому пообіцяли красиве і щасливе життя, щоб отримали російський паспорт, потім їх теж відмобілізували вже як громадян Росії, тому вони змогли втрати в людях, нехай цифра і велика, але власне, це не прямі, скажімо, росіяни, пересічні росіяни або жителі цивільного життя, яких вони висмикнули, кинули війну. Там велика квота, все-таки, як не маргіналів, то тих, за ким точно росіяни не печаляться. Але і ув'язнених, і елденерів тих всіх не вистачає і не буде вистачати. Крім того, якщо там солдатський склад ще можна заповнювати рядовий, то сержантський, офіцерський, росіян є велика проблема. І це вже потрібно висмикувати як так званих піджаків. Я маю на увазі людей, які мають в Росії мають освіту, військову освіту, чи як мінімум військову кафедру, але себе реалізовують в цивільному житті. Їх призивають або тих, хто служив в радянській армії, а це знову ж дорослі люди, які вже десь в житті себе якось в Росії хай буде, але зреалізували, тобто завелися сім'ями, і висмикувати просто так таких людей, це все-таки є, все-таки викликає певний суспільний резонанс, невдоволення. По всіх неплатоспроможних, кредитозалежних, вони теж би забрали
або в основній масі ще на початку широкомасштабки. Які втрати для них будуть кричущі, ну, новий аналіз. Але я кажу, це новий аналіз, це не можна говорити про заявку на як аксіому, що якщо росіяни втратять за рік більше 300 тисяч вбитими, тоді для них це може викликати соціальну кризу, бо приблизно при таких цифрах це десь буде 1 мільйон осіб з інвалідністю. Ну, 1 мільйон інвалідів на країну, які без рук, без ніг, з пораненнями, вони так чи інакше будуть постійно десь відмаячуватись на території Росії, їх будуть бачити, вони будуть зірцем жорстокості і страхіть війни, і росіяни, звичайно, це буде свої тригери, своя реакція. Хоча, знову ж, це дуже цікавий момент, коли московська там якась єпархія заявила, що вони вимагають від російського уряду підтримки в реабілітації військових, бо навіть вони ж чи за рік, чи готові, чи вони мають цифру, 1 мільйон інвалідів війни російських, вони там хочуть оздоровити, доглянути, тобто близько 1 мільйона. Тобто це вже вони мають такі втрати. Якщо я розумію, чому це відбулося, чому така цифра названа, тому що жадібність московських попів ніхто не відміняв, і вони ж розуміють прекрасно, що на кожного бійця, якого або особу з інвалідністю, якого вони там хочуть чи реабілітовувати, чи відновлювати, чи возити, чи що, вони, грубо кажучи, хочуть на нього відмити гроші, вони мусять опиратися на якусь цифру, і вони намагалися максимально більшу і, умовно кажучи, найбільш підтверджену цифру витягнути на поверхню, щоб заробити гроші. А ми отримали статистику і отримали інформацію. Звичайно, що вони будуть все-таки рано чи пізно або проводити мобілізацію, або відступати на якому із наших напрямків для того, чи південному, чи північному, для того, щоб втримати хоча б частину лінії фронту, для того, щоб уплотнити свої війська. Бо навіть те, що російська армія там має більше 1,5 мільйона людей, це не означає, що це бойові війська, і взагалі, що це не вважає, що це війська, які можуть брати участь в боях. Там є і адміністративний склад дуже багато, і абсолютно силовий, і держслужбовці, які є в армії. Тобто там багато моментів. І навіть цей контингент 450 чи 500 тисяч за різними цифрами, які знаходяться в Україні, веде безперервні бої, це той контингент, який вони змогли знашкрябати з усієї армії, бо, наприклад, прорив Пригожина красиво показав, що за лінією фронту пустота насправді. Вони навіть не могли проти його декількох десятків тисяч концентрувати сили, вони навіть не мали кого протиставити. Тому така от насправді є ситуація, десь є приблизно видима в російській армії. Ну, з того, що ви сказали, то можна зробити такий висновок, що російські генерали на Східному фронті, принаймні, так, повторюють практику Пригожина, будь-якою ціною взяти, виконати поставлену задачу в Кремлі. Але давайте я вас запитаю, на вашу думку, до чого все-таки зараз більше схиляється Кремль? До мобілізації в Росії і залучення більше іноземних вояків, чи все-таки до відступу на певних ділянках фронту? Відступ для них смертоподібно в їхньому розумінні. І для простого відступу, щоб зберегти, як це там Макрон казав, зберегти лице, їм потрібно підготовити суспільство. І підготовка суспільства йде, бо от Путін, знову ж будемо, я орієнтуюсь на нього, тому що він насправді найкраще відображає політику Росії навіть у своїх заявках. Він донедавна говорив, що останній місяць, що ми обороняємося, ми захищаємося, ми цей. Тобто він десь вже готовив російське суспільство до так званої заспокоєння і до готовності того, що якщо їм не вдасться провести мобілізацію, а її вони хочуть провести, бо питання людей для них це розхідний матеріал, там ніхто. Для них проблема, щоб не було бунтів, бо і бунтів не стільки проти влади, бо це концентровані бунти, бо в таких бунтах легше визначити зачинщика, його можна локалізувати, знищити. Вони бояться внутрішніх бунтів, і вони бояться, якщо вони величезну кількість людей поставлять під зброю, щоб ця маса була контрольована, а не, знаєте, розвернулася і не пішла в глуб Росії. Це теж дуже серйозна загроза для них і дуже проблема. Це, знову ж, я кажу чому. Тому що проблема в офіцерському складі.
Тобто в людях, які ту масу мають контролювати, концентрувати і безперервно відправляти в бій. Одними загороджувальними загонами зараз для них не обійдешся. Тому що війна заходить в затяжну фазу, тому що і певне моральне виснаження є там, і інформація все одно поступає. В плані того, що він хоче провести мобілізацію, це гарантія. В плані в тому, наскільки вони реально оцінюють свої можливості і спроможності, це видно по риториці Путіна. Тобто він, якщо раніше для Путіна безкомпромісно був план А – захопити Україну і всіх решту не існувало або були неправильні, то тепер план А у них залишився. Але про, скажімо, план, навіть не план Б, а пункт у плані А, пункт Б і пункт В, вони вже принаймні обговорюють, розглядають. Тобто ще все-таки якісь проблиски свідомості у Путіна є, і він вже і сам не настільки впевнений у перемозі. Ось тому я й кажу, ті його акценти на тому, що вони обороняються, ті його акценти на тому, що вони схиляються до перемоги. Йому була невеличка конкретна перемога була потрібна. Йому не настільки не була важлива зараз перемога по всій лінії фронту, на конкретному напрямку. І Авдіївка – це був той напрямок вибраний, який вони вважали 100% оправданим. А в тому плані, чи іноземці, чи мобілізовані, вони будуть всіх набирати, що зможуть. Вони будуть іти мобілізацію проводити, чи набір у військо багатьма шляхами. Це і строковиків, яких вони змушуватимуть підписувати контракти. Це і ув'язнені, яких ніхто не відміняв. Це і повернення, скажімо, з інших континентів, навіть не країн, з інших континентів. Приватні охорони, які там займалися приватною охороною газонафтовишок їхніх або їхніх. Вони змушують олігархів створювати приватні компанії або проводити найм. Вони навіть поставили завдання перед губернаторами, що кожна область має стільки-то людей організувати, відмобілізувати, а як мінімум забезпечити. В них там також дуже-дуже багато. Питання в тому, наскільки, навіть не стільки в людях, я кажуся, в тими, для них проблема в тих, хто може тримати ці маси. В них призвати це не штука. І в них є ще другий момент. Їхня мобілізаційна пропускна можливість – це біля 250 тисяч, ну, навіть 300, це я вже за велику цифру назвав. Це решту, що вони призвуть, вони кинуть в хаос. Тобто, ну нехай там вони відмобілізують 400 тисяч. То кинуть на фронти, умовно, зразу, непідготовлених у цивільному одязі. Але 250 тисяч потрібно все одно десь готовити, щоб не було паніки. Їхні навчальні центри, ну це дуже складно зробити пропускну можливість. Ще влітку Форбс писав, що якщо росіяни відмобілізують 400 тисяч людей, це в перший місяць їм обійдеться в 10 мільярдів доларів. Відмобілізувати, нагодувати, одіти і довести до лінії фронту. І перший місяць заплатити їм заробітну плату. Вже не кажучи про те, що цю масу потрібно далі забезпечувати, годувати, укомплектовувати. Просто так, те, що там росіяни блефують, що ми можемо і 2-3 мільйони поставити, вони можуть відмобілізувати. А далі що? Економіка точно почне колапсувати, бо вони знімуть людей. Пропускної спроможності не буде. Ви знаєте, якщо вони кинуть там 100 тисяч в перший місяць на м'ясні штурми, очевидно, що виживуть одиниці. А вже платити тоді, відповідно, грошей не треба буде. Але нашим захисникам це все одно зробить проблеми. Як би не було, все одно по ту сторону щось в тебе та й стріляє. І один наш досвідчений воїн не може дати раду, коли на нього йде оця навала московитів. Питання, ми обговорюємо з вами про стратегічний результат мобілізації, про кінцевий результат або кінцеві задачі, які мала би мобілізація виконати при, скажімо, сотнях, тисячах набраних людей російської армії. Проте про наш складову і нашу лінію фронту, і наші потреби, вони в мобілізації в нас та сама потреба, і в нас так само потреба в людях, як і в них. Питання просто, ми говоримо, як використовується людський ресурс там, який тут. Так, тут, звичайно, що нам потрібні люди постійно добиратися. У нас теж, на жаль, є втрати, у нас теж є загиблі. І у нас теж постійна стратегія потребує свого удосконалення. Але наші війська перебувають у нас, і це правда, по всій лінії, майже всій лінії фронту. Тобто у нас в будь-якому випадку наступальна ініціатива. Той, в кого наступальна ініціатива?
за ним і ініціатива бою. Авдіївка показала, що один напрямок взяти за ініціативу – це мало. Якщо росіяни по всьому напрямку півдні вони перебувають в обороні, це точно не для другої армії рівень. І це точно не ті якісні показники, які вони би хотіли мати. Якщо ми через півтора року війни після широкомасштабної агресії не просто обороняємося, а перейшли в наступ, значить критичні проблеми вдалося подолати. Так, у нас дуже багато є, дуже є багато проблем. У нас населення шалено розслабилося, з якого дива. Теж не розумію, напевно, вже для такого війна закінчилась. Ну, але це теж, скажімо так, еволюційний процес в країні. Це теж люди реагують на добру, на розслабляються коли? Коли, скажімо, армія твердо стоїть. Питання в тому, що твердість потрібно підсилювати постійно, що міцність потрібно догартовувати, її доукомплектовувати. Це стоїть питання гостро, і воно є потрібне. І якщо особисто моє бачення, нам потрібно все-таки більше відходити від цивільних, бо попри те, що у нас військовий стан в країні, по великому рахунку, у більшості випадків у нас діють закони мирного часу. Це теж факт. У нас людину, щоб змобілізувати, виявляється, бачите, за слово, що не треба його в лобик поцьомати. Це неправильно. Ну, не може бути так, що військовий законами дуже сурово зобов'язаний, обмежений покарання, скажімо, за покидання, самовільне покидання лінії оборони чи визначеного місця. А цивільний, який по великому рахунку потенційно мобілізований, який теж зобов'язаний захищати, бо у нас всі зобов'язані чоловіки, він навіть не хоче проявити елементарну якусь відповідальність, прийти навіть і відмітитися в центрі комплектування, а ходить там з лайкою, накидається на військових, і він, по суті, завжди правий. У мене, наприклад, питання, чому так? Ну, це не може бути так апріорі. Тому що насправді безкарність завжди стипулює ще більшу безкарність. У нас теж є проблема. У нас, скажімо, з одної сторони, на страхах людей дуже добре зіграв криміналітет і адвокатура. Це теж правда, я про це теж завжди говорю. Ну, це дуже багатьох оцих зачинщиків скандалів чи оцих провокаторів, які провокують комісарів, які там нападають на них, які там спеціально викрикують проросійські гасла, щоб вивести військових цих комісарів, які проводять мобілізацію, вивести, умовно кажучи, зі спокою, спровокувати на конфлікт. Але більшість цих конфліктерів, насправді, у них за спиною стоять декілька адвокатів. Питання, а чому тоді адвокатів не мобілізовують? Бо вони, який акцент був цієї адвокатської там асоціації чи гільдії, які наполягали, що їх не мобілізовувати, тому що вони зобов'язуються захищати чесних людей у судах. Бо вони там собі заявляли, що судді всіх пересаджають, але ж ми бачимо, що не в той степ вони пішли, що гроші їм затьмарили очі. Тут багато можна говорити таких моментів. Ми бачимо також, наприклад, та ж сама, от пригадуєте, от це от весілля, так, знову ж цього, я не говорю про цих, тут ДБР, там взагалі окрема розмова. Оцей гвалтівник, йому там повістку вручили, а тепер він шикарно гуляє весілля з зірками. Питання. А що сталося? Я більш ніж упевнений, що він вже, напевно, інвалід усіх груп, що над ним проводили, що в нього є документи, що він там проводив над ним експерименти всіх своїх медичних лабораторій і підтвердження, що він тяжко хворий і це його. І там я не знаю, хто він ще є зараз насправді. Ну це знову ж питання. Чому такі люди, яким навіть вручили повістку, вони елементарно від неї можуть ухилитися, там демонстративно сипати грішми? Це дуже насправді провокує і дразнить населення. І ось тут теж є потрібно з цим вирішувати. Бо хто за це відповідальний? Ну, у нас всі за це прекрасно знають, хто. У нас не тільки, скажімо, у нас СБУ займається полюванням за ворогом. І насправді дуже добре справляється ГУР, контррозвідка, поліція, злочинність. Це правда. А де в наші оті, знаєте, еліта, скажімо, САП, НАБУ, ДБР, де ж ті лицарі, закутів на броню, яка їм закуплена, між іншим, за дорожчі, за державні кошти. Чим вони займають? Оце до них дуже величезні запитання. Так, ДБР може прибігти з томографами, а там арештовувати комісара чи військового, який надавав потилочників ухилянту.
але не можуть ніяк знайти, звідки мільйони в їхніх співпрацівників, співдрузів. І до цього навіть гвалтівника, скажімо, ну це взагалі аморальна річ. От тут питання, знаєте, тут питання, до насправді величезна кількість населення працює, мотивує, але є невелика група, які, по суті, демотивують і дають аргументи ось таким ахілянтам, а це проблема, це дуже серйозна проблема. І тут питання знову ж стоїть, чому так відбувається? Так, ми не є адміністративна країна, ми не є країна, так само як Росія, так вони можуть там зібрати мільйони і кинути на поле бою. Умовно, по цифрах. Але виявляється, що навіть зараз просто завести там тисячі м'яса, ну, війна так не виграється, і Україна це показує. Ми втричі менша країна, втричі менша армія. Бо навіть якщо нас там, що відмобілізовано до мільйона, це не означає, що до мільйона всі на фронт. Нас насправді менше воює, ніж росіян на фронт. І в нас теж є втрати. Але за рахунок мотивації, за рахунок бажання, за рахунок, ну, але знову ж, знаєте, суспільство, тисячу людей, які дуже добре працюють, тисячі, які йдуть в армію, але якщо їхню роботу не показувати, а показувати ці негативні, значить і суспільство буде в негатив реагувати. Це теж проблема по мобілізації, насправді, і по проведенні, бо 24 лютого 22 року в країні оголошений військовий стан. Ті чоловіки зобов'язані були з'явитися у військові центри комплектування, надати по собі дані. По великому рахунку, всі, хто цього не зробили, вони є порушники ухилянки. Їх можна брати під кримінальну статтю. Так, але наразі в нас ще є розуміння, що це все-таки українці, лояльне ставлення. Але ну, питання, чи бавитися в демократію, коли на тебе напали, чи все-таки згадувати про відповідальність, а не тільки про права. Я чому кажу бавитись? Бо демократія Україні потрібна. І вона важлива. Але зловживати і згадувати пункти, які вигідні, а решту відкидати, це не є демократія. Це гра в демократії. Це зловживання цими правами і повноваженнями. Ось тут потрібно працювати всьому нам. Тут я за теж приїжджати в мирні міста. Я теж хочу, щоб насправді молодь веселилася. Це правильно, бо не всі можуть бути. Але має бути різниця і відчуття обов'язку і справедливості. Пане Іване, я погоджуюся з вашими словами і просто вам хочу сказати дякую, що ви підняли цю важливу тему, тому що кілька тижнів вже поспіль суспільство обговорює активно скандальне весілля у Львові, тепер ще одне скандальне весілля за участю учасника п'яних вечірок. І тут так логічні питання ставлять українці до правоохоронних органів, зокрема ДБР, САП, НАБУ, а де ж результати? І хотілося б від них почути, а де результати, звідки гроші на такі гуляння першочергово, і чому людина, яка отримала повістку публічно, не служить? Очевидно, що повістка, напевно, це не спосіб покарання, а служити і захищати – це має бути за честь і усвідомлення рішення. Але дякую, що ви вкотре підняли цю важливу тему. Повістка не має бути покарання, але активній людині, яка є активна, а ми бачимо, він і організаторські здібності має, то чому їхні ж погані організаторські здібності не скерувати в армії на позитивні? Якщо вони є активні люди, амбіційні, то можливо їм в армії дати себе зреалізувати. Це нормальний процес. Ну, не розглядати, я знову ж кажу, не розглядати як покарання, не дивитися на ту частку тих негативних осіб. Але завжди їм можна давати можливість. І ці люди будуть прекрасно працювати в армії. Навіть якщо вони будуть розуміти, що за їхні злодіяння вони будуть мати можливість себе позитивно зреалізувати, або будуть мати величезну потенційну можливість зупинитися в армії, про те, чи варто порушувати, вони 100 разів задумають. Просто поки у них діє безкарність, до цього часу такі речі виникають. Армія – це не покарання, це заслуга і можливість за свої гріхи виправитися. І це теж правда, це потрібно говорити. Ну, не всі ті горшки ліпші. В армії теж є різні люди, абсолютно різних соціальних зрізів. І у нас є, як безробітний, він так само йде в атаку з багатцем, з мільйонером, в прямому розумінні слова. Як їздять солдати на передку, як на пікапах, які розсипуються, які там називають корж, град, так, там вартістю 3 тисячі доларів.
Так само і поруч стоять джипи по вартості 100 тисяч, з якого однакові солдати виходять, і я це не перебільшую. Тобто є величезна категорія людей, бізнесменів, чиновників, депутатів, які пішли воювати. Тут теж, можливо, питання до держави, чому їх не популяризують, чому про них не розповідають. Та я розумію, що є проблема насправді, бо якщо про всіх публічно розказувати, це, знову ж, ми не знаємо, наскільки злочинний світ не захоче потім такими людьми полювати і продавати на російську сторону. Це теж потрібно врахувати. Я тому кажу, знаєте, оці всі речі насправді проговорюються серед військових, і воно дуже серйозно сприймається. Ну, військові не дурні, далеко не дурні. І оці хлопчики селфі-палочками, що там в дорогих броніках бігають, один одному пиху б'ють у Верховній Раді і розказують, що ми за військових, ну, це не йде віра. Бо ми знаємо прекрасно, що 2/3 з них, а то й 4/3 з них, 3/4 з них насправді офіцери запасу. Якщо вони за 10 років себе не змогли зреалізувати в армії, не проказати, що вони дійсно прихильники армії, то усі ті їхні, це навіть більше видратовує. Я би навіть сказав політикам, власникам цих фракцій, задумайтесь, не давайте це, бо це дратує, це не робить їм політичного іміджу, це дратує насправді. Тобто, можливо, питання навіть і в тому контексті заховано. Законодавець має займати, приймати закон. Вони мають виконувати дуже просту функцію. Мають приймати такі закони, щоб або вносити зміни, правки в чинне законодавство, щоб воно відповідало викликам часу. От що важливо, навіть не нормі закону, а викликам часу. Бо норму закону, це є призначення законодавця, не тільки приймати, а й змінювати і реагувати на виклики. І це теж важливо. Пане Іване, дякую. Дякую за розставлені акценти і за фаховий аналіз. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Пане Іване, ну я вам ще раз дякую, що ви заакцентували на тому, що насправді болить. Дякую вам.